Раз. Дав би Бог все перелетіти добре туди. Завтра жабкування, там 11 годин, вечором вже тренування, і вже в суботу будемо знати. Ми їдемо в Європу, де всі команди представляють свої країни, де самі кращі студенти з кожної країни. Таке саме з Німеччини, із Турції, із різних країн. Ясно, що налаштування дуже велике, і хотілося б як можна вдачно зіграти, бо кожне вище місце – це наш рівень нашої держави представляє. А всі команди там, знаєте, як важко буде. То не те, що тут десь є якась послабенька в нас у цьому чемпіонаті, а там уже, ви знаєте, що там кожна гра на вагу золота. Ми їдемо туди, та кожна команда з 20, які йдуть туди, ні одна не йде туди останнє місце зайняти. Зараз на сьогоднішній час на першому місці у нас буде вийти з зони. Якщо ми вдасться нам вийти з зони і десь в деякій мірі, і тоді би ми вже думали за ігри плей-офф. Понедельник, хай буде, так.